Віталію, як минула ніч, чи були обстріли на Авдіївському напрямку? Ніч пройшла більш-менш спокійно. Були хаотичні обстріли старої частини міста, центральної частини міста. Масованих обстрілів вночі не відбувалося. Ну, як правило, воно так і є кожного дня. Здебільшого обстріли ведуться, скажімо так, в світовий день. Зранку от на 12-ту годину, умовно кажучи, вже відбулось 8 масованих обстрілів. Система СЗВ «Град» 2 обстріли, 2 танкових обстріла по центральній частині міста. Ну і все решта, ствольна артилерія працювала по місту. На даний час інформації щодо постраждалих цивільних не надходило. Ну, будемо сподіватися, що так наразі далі і залишиться. В середньому, якщо казати, то десь від 15 там, до 30 обстрілів в добу відбувається масованих таких по місту, бо ці хаотичні, поодинокі ми навіть не рахуємо, бо нема сенсу це робити. Ну, в середньому 200-250 до 300 іноді обстрілів по позиціям навколо міста. Звичайно, що майже кожного дня, ну, мабуть, навіть не так, а я не пам'ятаю вже день, коли по місту не працювала авіація. Дійсно, не пам'ятаю. Авіаракетні удари кожного дня, вчора їх було 4. Сьогодні ще не було, але ж, ну, на жаль, ми розуміємо, що вчора також до майже до 18 не було, потім відбувся ракетний удар по місту. За минулу добу по позиціям 6 авіаракетних ударів відбулось. Ситуація, скажімо так, навколо міста дуже напружена, але контрольована. Інтенсивність обстрілів, вона збільшується, чи вона залишається на одному рівні протягом останнього періоду часу, наприклад, там тижня? Можна сказати, що вона залишається такою без змін, майже без змін. Ну, буває доба, що трошки менше, на наступний день трошки більше, тобто можна сказати, що майже без змін. Пане Віталію, щодо евакуації людей, за вашою оперативною інформацією, скільки залишається загалом людей у Авдіївці? І чи вдалося знайти ту дитину, яку батьки переховували більше, ніж 2 місяці? Наразі зараз залишається 1731 особа в місті. Серед них ще ця дитина. На жаль, поки що ми не знайшли. Ну і відповідно не змогли евакуювати цю дитину. Дійсно, вже більше ніж 2 місяці ховають дитину. Місяць вже самі ховаються батьки. Ми їх навіть вже цей місяць не бачимо. Не отримують вони гуманітарну допомогу. Ніхто за них не отримує гуманітарну допомогу. Ну, відверто кажучи, спочатку в нас були думки, коли ми там тиждень-два не могли батьків знайти навіть. Ми думали, що вони дійсно виїхали, і такі думки серед нас лунали, але ж жодного підтвердження, що дійсно дитина виїхала, знаходиться десь в більш безпечному місці, у нас нема. Навіть та інформація була, що вони мали виїхати в Селідово до своїх родичів, вона була перевірена, не виїжджали вони, не реєструвались ніде як тимчасово переміщені особи. Ну, відповідно, ну і телефон їхній мовчить. Ну і тому все-таки, скоріш за все, вони залишаються в місці. Ну і, чесно кажучи, останнім часом така версія вже ходить серед, ну, навіть місцевих, ті, хто нам допомагають, люди в пошуках саме дітей, що можливо, ну, повторюється версія, вона неофіційна, можливо, вони навіть всією родиною загинули десь в старій частині міста, бо, ну, якось дивно, місяць не приходить отримувати гуманітарну допомогу. Питання, за що їсти, де їсти. Ну і пошуки тривають. Кожного дня поліція, представники військової адміністрації шукають, але ж, на жаль, не можемо знайти. Ускладнюються пошуки ще тим, що це стара частина міста, центральна частина міста, де багатоповерхівки, всю перевірили, і, ну, їх там реально немає. Стара частина міста – це майже 5 тисяч будинків, домогосподарств, дуже близько лінії фронту, постійні обстріли. Ну, саме цим і ускладнюються пошуки. Але ж шукаємо, сподіваємося, що
дитина жива, і все-таки хотілося б якомога скоріше вивезти дитину. Ну, мені тільки, от, знаєте, мені просто складно навіть уявити про моральний, а мабуть, вже і фізичний стан цієї дитини. Пане Віталію, ці люди, які приходять за гуманітарною допомогою, ті люди, яких ви зустрічаєте, що мотивує їх залишатися? Знаєте, ми чесно кажучи, думали, що прийде зима і люди поїдуть. Ну, тобто, в таких умовах пережити зиму дуже складно, але, ну, скажімо так, більшість не поїхала, залишилась. Почалась весна, ну, ми майже і не сподівалися, що люди будуть їхати. Хоча вони потрошку їдуть, один-два в день. Ну, в середньому десь за тиждень від 10 до 15 осіб ми вивозимо. І от питали в них от зараз, що все-таки людей... Ну, тобто ті всі, знаєте, відмовки, які були на початку повномасштабної війни, вони вже навіть їх і не говорять, вони розуміють, що це повна дурня. Ну, до прикладу, нема куди їхати, нема за що їхати, переживемо, там 14-15 пережили, 17 пережили, і це переживемо. Таке навіть вже ніхто не говорить. Зараз, здебільшого, люди говорять, що нам просто фізично не хочеться їхати знаєте, з своєї рідної там домівки, хоча це вже дуже складно назвати домівкою, бо люди здебільшого проживають в підвалах. Ну от, звичайно, що є якась певна кількість людей, вона невелика, але є, ну, не без того, це так звані ці ждуни. Просто треба розуміти той контингент, який залишився. Це здебільшого, ну, більшість, відсотків 60, мабуть, це люди похилого віку. Навіть не 60, а 65+. І їм от морально дуже складно от, не то, що зробити цей крок і виїхати з міста, а навіть, ну, от подумати себе в голові, що я в цьому віці кудись поїду на щось нове. Хоча де люди знаходяться зараз, це зруйноване, вщент розбите, постійний ризик для життя, але ж вони не їдуть. Здебільшого їдуть, коли прилітає або в їхній будинок, або будинок поруч, і там гинуть люди. От такі речі, як правило, ну, трохи людей спонукають на евакуацію, але ж, на жаль, от день-два після трагедії якоїсь, там, у нас вже там багато цих трагедій, от кожний раз от така, знаєте, такий всплеск евакуації, там буквально день-два і знову один-два, один-два. Люди починають звикати, точніше, продовжують звикати до такої критичної ситуації. Дякую вам, що знайшли час, долучилися до нашого ефіру. Віталій Барабаш, начальник Авдіївської міської військової адміністрації. Дякую вам.